Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я вирішив зняти для вас невеличкий відеообзор на карпову ванночку фірми Дельфін із Зісейф. Як на мене, друзі, непоганий товар за невеликі гроші. Компактний, надійний, конструкція сильна і головне, дуже швидко розкладається. Так що зараз розкладемо, подивитесь, як виглядає сам мат всередині. Розкладається дуже швидко. Раз. Зафіксуємо лапки. Два. Гарні такі надійні п'ятаки, на які ставиться ванночка. Можна відрегулювати під нерівну поверхню. Вони рухаються. Отак от виглядає сама ванночка. Розміри, друзі, 1 на 50 метрів. Це в розложеному вигляді. А в зложеному вигляді 50 на 50. Хто цікавиться, друзі, більший обзор і описання напишу під відео. Так що заходіть, дивіться. Ванночка має наверху таку накривку, яка кріпиться на сухі липучки. Матеріал є двослойний. В одному і другому кінці знаходиться сіточка для того, щоб витікала вода. Всі карп'ятники знають, що коли рибку спіймаєш і поставиш в ванну, її, звичайно, треба поливати водою. Я ще не користувався, але незабаром будуть рибалки, і ви вже побачите цю ванночку в дії, звичайно, з трофейною рибою всередині. Так що, друзі, вам бажаю великих спійманих риб, сонячних днів, здоров'ячка і добра. До наступних зустрічей!